Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Помста за обстріл балістикою та акабами по Харкову. Дуже важкий жовтень. Але, як то кажуть, отвіточка по Москві йде. Бавовнятко цього разу воно завітало до Москви. Припускаю, що на аеродром до військово-секретну базу номер 269 ранок середи не з кави, обід тим більше. Одразу після вибухів місцеві жителі накинулися до соцмережі, щоб обговорити, що та коли спостерігали. Так, уже о 9:09 появилося перше повідомлення щодо двох вибухів в російському місті. За їхніми даними, їх чули знову в районах залізнодорожного вокзалу, аеропорта, центрального ринку. Також, коли лунають вибухи від домівками росіян, до них все краще доходить, що не варто було починати війну з Україною. Однак традиційно росіяни вважають, що не тому, що загарбували чужі території та убивати інший народ не можна, а тому, що попередньо погано для цього підготувалися і, звісно, звинувачують росіяни у цих вибухах українців. За версією одного з місцевих жителів, ранкова бавовна в Москві – це наша помста за атаку балістикою по Києву. Втім, цього разу вже по Москві летіли ракети, пущені з F-16. Перші пілоти F-16 зробили все, аби розрахунки іскандерів, які били по Харкову, одразу ж загинули. Україна здатна наносити удари вглиб території РФ своїми безпілотниками, проте західні партнери все ще не дали дозвіл на використання їхніх ракет для ударів на далекій відстані. Проте Росія вже готується до того, що партнери України знімуть обмеження на далекобійні удари. Про це сказав засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Потенціала українських безпілотних літальних апаратів, які у нас є, треба масштабувати. Бойова їхня частина не така велика, як нам би хотілося, тому сукупність впливу збільшиться за рахунок того, що велика кількість БПЛА долітає до цілей. Ракетне озброєння, таке як Storm Shadow і Scalpa, дає можливість іншого порядку, потужніша бойова частина, зауважив він. Романенко звернув увагу, що дальність польоту і дронів ракета дає змогу завдавати ударів по об'єктах на відстані 300 кілометрів, проте західні партнери не дають дозволу на удари по території РФ далі, ніж на 100 кілометрів. Росіяни готуються все-таки до того, що будуть заборони зняті, і ті ракети, які у нас є, ми зможемо застосовувати. Це зброя, призначена насамперед для нанесення ударів із проникненням у споруди, тобто пробиваються спочатку верхня частина, а потім підривається усе, що є у середині цієї споруди, сказав експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!